Це жителі будинку, який розташований за адресою Крилова, 15А. Зібрались тому, що на момент зйомки в усіх сусідніх будинках тепло підключили, в їх – ні. Ще одна причина зібрання – в першому під'їзді в опалювальний період температура в квартирах нижча, ніж в квартирах інших трьох під'їздів. Коли ми почали піднімати це питання, виявилось, що це проблема всього Миколаєва, і в мерії пообіцяли це питання вирішити. Ось яким чином? Ну, прочистити труби. За словами місцевих жителів, була проблема з тим, що співробітники ЖЕКу підключилися до цієї труби, пообіцяли всі ці ситуації повиправляти. І, власне, зараз мали пустити тепло, і ми могли побачити, чи зробили це, чи не зробили. Але коли почали пускати тепло, виявилося, що усі будинки, окрім нашого, поблизу вже мають тепло, а наші не мають. Євгенія Бардіна живе в першому під'їзді будинку 15А. Інформацію про те, що він не підключений до опалення, жінка розмістила в групі «Контакт-центр» при Миколаївській міській раді. Та зателефонувала до департаменту житлово-комунального господарства. Там їй повідомили, що з системи для ремонту зняли лічильник. І поки не встановлять, замість нього заглушку. Тепла не буде. Будинок холодний, будинок прогрівається дуже погано. На вулиці тепліше, ніж в домі. Якщо ви хочете, ви можете зайти і відчути це задоволення на власній шкірі, скажімо так. Люди скаржаться, людям холодно, ніхто не бере відповідальність за цю ситуацію, і інформації, крім того, що я вчора вицарапала з інтернету, коли написала в контакт-центр міської ради, ніхто не надає, всі від людей відхаращуються. Лічильник для ремонту зняли 11 жовтня 2018 року. Його несправність виявила Майя Амірова. Жінку жителі будинку обрали, аби вона фіксувала показники та передавала їх до теплопостачальника. Миколаєв облтеплоенерго. У щочика? У лічильника матове скло. Тобто там, де показує дані про все, матове скло. Я не бачу цифр. Я моментально телефоную до теплоенерго. Перше, це я повідомляю ЖЕК, друге, дзвоню туди. Приходить жінка, яка бере у нас показники. І вона складає акт. Ну, сказали, що найближчим часом відремонтують та встановлять на місце. Те, що ЖЕК «Бріз», який обслуговує даний будинок, встановив заглушку і тепло почнуть подавати, жителі дізнались, коли Майя Амірова разом з оператором Суспільного спустилась до підвалу. Там побачили і лічильник, закріплений на стіні. Тільки що я опустилася в підвал. Стоїть счетчик на місці, в робочому стані, показує счет, показує все. Насправді лічильник не працює, говорить профільний заступник міського голови Юрій Степанець. Це поставили старий лічильник. Він не відіграє ніякої ролі. Його просто закріпили до вставки, яка поєднує труби. Тепло можна пускати, але тепловий лічильник не працюватиме. До того ж, він морально та фізично застарілий та підлягає заміні. Просто як муляж там стоїть. Майстер ЖЕКу «Бріз» Тетяна Глухова на камеру не спілкується. Поза нею каже, слюсар встановив заглушку, а не лічильник. І тепло люди отримують сьогодні. Що ж до приладу обліку, його поки не встановлюватимуть. Її слова підтверджує і заступник міського голови Юрій Степанець. Грошей, аби заплатити за ремонт приладдя, у департаменту житлово-комунального господарства немає. Департамент ЖКХ обратився на планово-бюджетну комісію. Департамент житлово-комунального господарства звернувся до планово-бюджетної комісії. Вноситься це питання на сесію, в п'ятницю, яка відбудеться, скоріш за все, щодо виділення 1,5 мільйона гривень на ремонт або заміну 10 теплових лічильників. Плюс ми хочемо за ці гроші додатково 5 лічильників встановити на будинки, де їх не було раніше. Будинок може приймати тепло без теплового лічильника, не будуть рахувати гігакалорії. З тепловими організаціями є домовленості, що рахунки будуть складати з урахуванням минулорічних показників. Вони будуть рахувати по середньому свої прибутки. Таких будинків, які в опалювальний сезон залишились без лічильників, в Миколаєві 10. Щодо іншої проблеми, яку озвучують люди. Євгенія Бардіна говорить, її сусіди по першому під'їзду очікують, що і в цьому році температура в квартирах буде нижчою, ніж в інших під'їздах. Майстер ЖЕКу Тетяна Глухова запевняє, заміри теплової інспекції показали, в квартирах повітря прогрівається до 18-20 градусів Цельсія, що в межах санітарної норми. Втім, влітку прочистили труби та систему. Наступні заміри зроблять під час цьогорічного сезону. Юрій Степанець говорить, в старому житловому фонді часто виникає подібна проблема. П'ятиэтажка, то значить, треба приймати нормальну систему
Треба промити нормальну систему, і я думаю, що за умови нормальної ізоляції, щоб не було втрат теплоносіїв, має бути і нормальний обігрів. Ну і, звісно, треба проводити якісь заходи з термосонації будівлі. Сьогодні жителі будинку номер 15А по вулиці Крилова вже з теплом. Марія Савицька, Артем Белібов, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.